Всім привіт! Мене звати Олег Грива. Сьогодні я хочу поговорити про третій принцип на шляху до багатства – самонавіювання. Ви досягнете впевнених результатів, якщо змусите самі дальні частини вашого розуму працювати на вас. Як за допомогою самонавіювання навчитися керувати підсвідомістю. Самонавіювання – це всі навіювання та стимули, які приходять до розуму людини через 5 органів чуття. Самонавіювання – це те, що людина навіює сама собі, засіб розмов між тієї частини розуму, де відбувається свідоме мислення, і той, яка знаходиться під контролем підсвідомості. Самонавіювання вільно досягають підсвідомості через домінуючі думки, які людина сама впускає у свідомість. І неважливо, є ці думки негативними та позитивними, а потім самонавіювання впливає на підсвідомість за допомогою тих думок. Жодна думка, будь вона негативна та позитивна, не може вторгнутися у підсвідомість без допомоги принципу самонавіювання. Природа влаштувала так, що ми маємо повний контроль над всім, що надходить в нашу підсвідомість через 5 органів чуття. Але в переважній більшості випадків ми не тренуємо цю здібність, тому так багато людей живуть у бідності. Самонавіювання – це засіб контролю, за допомогою якого людина може по всій своїй волі засіяти у підсвідомість творчі, позитивні думки і накласти заборону на думки деструктивні, яким не місце у саду розуму. Коли я розповідав про принцип бажання, ми говорили про 6 важливих кроків. Ви повинні 2 рази в день вголос читати записані бажання, стати багатим, бачити та відчувати себе так, немов ви вже маєте ці гроші. Дотримуючись інструкцій, ви впроваджуєте об'єкт свого бажання прямо у підсвідомість, у стані абсолютної віри. Через повторення цієї процедури ви по своїй волі творите мислені звички, сприяють вашим зусиллям по переходу бажання у його грошовий еквівалент. Читаючи уголос формулювання свого бажання, за допомогою якої ви розвиваєте у собі грошову свідомість, пам'ятайте, що просте читання не тягне за собою потрібних наслідків, якщо ви не збагачуєте сказані слова емоціями. Підсвідомість розпізнає і починає діяти під впливом тільки тих думок, які насичені емоціями. Пусті неемоційні слова не впливають на підсвідомість. Ви не досягнете бажаних результатів, поки не навчитесь бомбардувати підсвідомість думками або словами під впливом насичення емоцій віри. Не засмучуйтесь, якщо з першої спроби вам не виходить контролювати і направляти свої емоції. У світі не буває такого, щоб людина отримала щось за просто так. Здібність досягати підсвідомості та впливати на її має свою ціну, і вам доведеться цю ціну заплатити. Ціна здібності впливає на підсвідомість. Це абсолютна наполегливість у застосуванні описаних у цій книзі принципів. За меншу ціну отримати бажану здібність не вийде. Ваша здібність до самонавіювання у значній мірі залежить від концентрації вашого бажання. Ви повинні сконцентруватися з такою силою, поки бажання не перетвориться у сильне прагнення. Як ефективно використати концентрацію? Коли ви почнете виконувати першу із 6 інструкцій, уявляйте собі точну суму грошей. Сконцентруйте всі свої думки на цій кількості грошей шляхом концентрації уваги. Закрийте очі і сконцентруйтесь. Поки не зможете в реальності побачити ці гроші у фізичному їх втіленні. Робіть це хоча б 1 раз в день. Виконуючи дані вправи, слідуйте порадам по принципу віри. І ви дійсно побачите себе власником даних грошей. Це саме важливе. Підсвідомість сприймає тільки ті накази, які віддаються йому в абсолютній вірі. І тоді воно підпорядковується цим наказам. Їх потрібно повторити знову і знову, поки вони не будуть інтерпретовані підсвідомістю. Змусьте підсвідомість повірити, що ви повинні мати ту суму, яку собі уявили. Що ці гроші уже вас чекають, що підсвідомі повинна запропонувати вам практичний план по отриманню грошей, які належать вам. Змусьте підсвідомо повірити в це, тому що ви вірите в це. Почніть бачити,
що володієте даними грошима, вимагаючи і розраховуючи на них. І тоді ваша підсвідомість розробить план, який вам так необхідний. Будьте готові відразу здійснити ці плани у момент їх появи і відразу перевести їх в дію. Плани промайнуть у вашому розумі, і це буде шосте чуття, якесь натхнення. Таке натхнення потрібно вважати прямим повідомленням від вищого розуму. Поставтеся до нього з повагою та починайте діяти відразу, як тільки відчуєте його. Будь-які зволікання або небажання зробити це буде фатально для вашого успіху. Створіть конкретний план виконання своїх бажань і відразу приступіть до його виконання. А тепер з вами пройдемося по всім інструкціям, пов'язаним з 6 кроками по принципу бажань, і об'єднаємо їх з принципом самонавіювання. Знайдіть затишне, тихе місце. Краще всього виконати вправу у ліжку в ніч, де вас ніхто не потурбує та не завадить. Закрийте очі і повторіть уголос, щоб почути свої слова. Записано суму грошей, час її отримання і опис послуг або товарів, які ви готові дати в обмін на ці гроші. Виконуючи цю інструкцію, ви повинні бачити себе вже власником даних грошей. Приклад. Уявіть, ви хочете накопити $100 000 до 1 січня через 5 років з цієї дати. Ви готові в обмін на ці гроші надавати послуги торгового представника. Свій намір у письмовому вигляді ви повинні описати наступним чином. До 1 січня n-го року я буду мати $100 000, а отримувати їх буду частинами на протязі всього терміну. В обмін на ці гроші я буду працювати в повну силу. Виконую максимальну кількість робіт максимально високої якості на моєму робочому місці торгового представника. Опишіть послуги або товари, які ви продаєте. Я вірю в те, що отримую ці гроші. Моя віра настільки сильна, що я вже зараз можу побачити ці гроші. Я можу доторкнутися їх руками. Вони очікують перерахування на мій рахунок, пропорційно послугам, які я готовий надавати в обмін на них. Я очікую появи плану, які допоможуть мені накопичити ці гроші. І я буду дотримуватись цього плану, коли він мені відкриється. Повторюйте цю програму увечері та зранку, поки мисленним поглядом не зможете побачити ті гроші, які хочете накопити. Покладіть листочок зі своєї програми на відповідне місце, де зможете побачити його увечері та зранку. Читайте його перед сном та відразу після підйому, щоб завчити на пам'ять. Детальніше ви зможете ознайомитися з даною інструкцією на моєму телеграм-каналі. Ссылку залишу в описі. Підведемо підсумки по принципу самонавіювання. Уявіть, що ви отримаєте бажану суму грошей. Встановіть конкретну суму і конкретний термін, до якого ви хочете її отримати. Застосуйте уявлення, ви зможете побачити і відчути гроші у своїх руках. Вони прийдуть із тих джерел, які раніше були вам недоступні. Контролюйте та відправляйте свої емоції у потрібному напрямку. Ваша підсвідомість реагує лише на ті думки, які підкріплені емоціями та відчуттям. Як тільки ваша підсвідомість наділить вас планом, негайно приступайте до його реалізації. Натхнення – дуже цінний стан. Використайте його негайно. У наступному відео ми поговоримо про принцип спеціальні знання. Всім дякую за увагу. Якщо сподобалось дане відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал, натисніть дзвіночок. А з вами був Олег Грива. До наступних відео.